На Донбасі не припиняються обстріли по всій лінії розмежування, але є місця на фронтовій мапі, де до воєнного стану додається ще й стан надзвичайний. Торецьк майже тиждень без води. Хто допомагає містянам, звідти повернувся наш Ігор Левенок. Все нормально, ми благо. Прифронтовий Торецьк. Окрім воєнного стану, тут оголошено ще й надзвичайний. П'яту добу 70-тисячне місто живе без централізованого водопостачання. Цей водовід проходить через зону активних бойових дій і постійно повреждається, коли відбувають бої. І от 16 числа вечором така ситуація відбувалася. Пожежні машини та цивільні водовозки за графіком привозять воду. І технічну, і питну. З відрами і баклажками люди від ранку шикуються в черги. Питьову ми вносимо здалека. Для підвезення води мобілізовані комунальники і рятувальники з усієї області. Але кому війна, кому копійка, особливо спритні воду продають. По гривні за літр. Звісно, дороговато. Якщо тисячі, півтори тисячі пенсія. А чого дорого? Це артезіанська вода. В звичайний період вода стоїть порядка 85 копійок. Але, безусловно, є люди, які, мабуть, хочуть на чиїй-то біді нажитися, і таке случається. У військово-цивільній адміністрації розповідають, є домовленість щодо режиму тиші, і це головне. Ремонтники вирушили лагодити водогін, тож до Нового року вода усе ж має з'явитися. Без газу, опалення і часто без води поруч із Турецьком – містечко Майорськ. Кілька багатоквартирних будинків розташовані майже на лінії зіткнення. Війна позначила їх своїми мітками. Сюди часто густо прилітають смертоносні сюрпризи. В цьому будинку 12 квартир, але люди мешкають лише в 4. Решта покинуті, і ось чому – це сліди від куль та осколків. У під'їзді дитячий візок. Як для цієї місцевості – дивина і рідкість. Та в одній із квартир мешкає молода мама з немовлям. Ліза? Да. Скільки Ліз? По 6-7 місяців. Мама маленької Лізи – Олена Ускова. Її історія нас ошелешила. Дівчина родом із Житомирщини. Переїхала сюди 2 роки тому. Війна вже була. Да. А квартира – це що? Це я знімаю квартиру. Знімаю, плачу тільки за світ. Що змусила Олену залишити мирну Україну і жити тут, по сусідству з війною? Дівчина розповідає, причиною стала смерть матері. Не то, що не було куди діватися, просто хотілося поміняти обстановку. Дуже було тяжело. Хотіла жити самоубійством покінчити. Нічого не хотіла. Так, серйозно говорю, так, і таке було. Приїхати до Майорська Олену запросила подруга. Тож дівчина поклалася на долю і вирушила сюди. Ну, звісно, перше час думала, боже, куди я приїхала, що, як, куди. Ну, потім як-то потихоньку обжилась. На Житомирщині в Олени старенька бабуся і брат. Та дівчина каже, її сім'я тепер тут. Познайомилась з мальчиком. Рішили завести сім'ю. Ну, забеременіла. Тато Лізи – місцевий хлопець. От тільки жити разом із донькою та Оленою він не хоче. Інколи заходить. Сама піднімаю, виховую дочку. Ну, благодаря хорошим людям і гуманітарці. Гуманітарка і 2500 гривень допомоги на дитину. З цього й живуть. Майже половина грошей іде на електрику. Нею Олена обігріває квартиру, бо маленька буржуйка не рятує від холоду. Стараюсь немного, щоб, не дай Бог, не прогоріло. Нудьгувати ніколи. Поки горить, треба приготувати їжу для себе, Лізи і кицьки. А ще нагріти дорогоцінну воду і випрати пелюшки. Так раніше стирали все ручками. Нелегко. Та Олена каже, хатні справи – то дрібниці. Аби на вулиці не стріляли, бо коли накривають вогнем, із малою годинами сидять у коморі. От тут ми прячемося. Там знизу кидається матрас, і там ми прячемося. Пулі попадали. Куди? В окно. Дивуємося ми, а для Олени це буденні речі. Про них вона вже й не згадує. Важливіше, що приготувати на новорічний стіл, який подарунок Лізі залишить Святий Миколай. Адже тут, в маленькому світі, на 16 квадратних метрах обов'язково буде свято. Так, господи, чудо ти. Так, все буде добре.
Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».